Istezekim için yaradanskoho Soyuzun nezalezhna ta suverena Ukraina uspadkovala 18 stik rumunskih shkir, kilku selak rozhtashovani perevazhno u pridunajskih rayonakh, Rebijskomu, Izmailskomu ta Kilijskomu, ale i v Saratovskomu ta Tarbunavskomu ta Rutinskomu abo Belgorod-Dnistrovskomu rayonakh. Takim chinom SSR vdalosya vykorenite navchanie rumunskoyi movoyu z usikh besarabskikh mist ta bikshisth sil, nusifikuyuchi 44 rumunskih shkoly. Sjogodnya, pislya 24 rokov nezalezhnosti ukrainskoy dershavy, u pevdenykh zakhodnykh rayonakh Kotelskoy oblasti ye lishe 5 natsionalnykh shkil, navchanie protses u yakikh povnistyu zhisnyayutsya rumunskoy movoyu, ale pid nazvoyu Moldovska. Цей процес іде повним та за політичною подачею Києва. Всі інші 13 шкіл або українізовані, або цей процес іде повним та певним кодом. І це при тому, що у перші роки незалежності української держави навіть обговорювалася можливість відкриття румунських класів у русифікованих комуністичних школ, комуністами школах. Такої демократичної та європейської нібито насувалася перспектива. При всій поразці до численних здобутків молодої, незалежної та суверенної української держави маємо звернути вашу увагу на те, що навіть у радянські часи при розділенні Сталіном народом, народ румуни та або молдовани в Українській ССР мали середню освіту однією молдавською мовою кириліця із школами Молдавської ССР. На жаль, єдине, що досягла незалежна українська держава у цьому контексті ще раз розділити цей народ, проводячи політику дивіді і тимпера у мовному питанні, на що навіть радянська влада не наважалась. Самі українські держави через успадковану комуністичну номенклатуру вдалося розділити навчання румунською мовою, яке розвивалося в Україні в 1989-1998 роках, проводивши молдавську мову навчальний процес національної школи Одещини. Пане президенте, шановний добродій, у позитивному плані цього питання українська держава, виходячи з суспільного радянського минулого разом з Республікою Молдовою, Молдова з самого початку незалежності України через власну систему освіти підтримували у місцях компактного проживання румуномовного населення румун та молдован Закарпатська, Чернівецька та Одеська область освіту румунською мовою в навчальних закладах 1-3 ступені. Відомче Міністерство освіти, починаючи з 91-го року, використовувало єдину програму навчання румунською мовою, яка для національних навчальних закладів, діючих у місцях проживання етнічних румун, так і для шкіл, розташованих у місцях проживання румун, яких офіційно затверджено і задокументовано, що радянською владою окремою народністю молдаванами. Випадково чи ні, але одразу після підписання українсько-румунського договору про добросусідство 1997 року на хвилях неорадянського молдовінізму із джерелом іде інде між у Тирасполі, причина по суті назви молдавська мова у статті 13 Конституції Республіки Молдова, Міністерство освіти і науки України починає в 1998 року, році відокремлення навчання у навчальних закладах Одеської області молдавською мовою. Закріплює практично ідентичну, дублюючи відносно до румунської шкільну програму цією мовою, видає за рахунок держави підручники нібито для двох різних шкіл. Одні для шкіл з румунською мовою навчання, інші для шкіл з молдавською. А апогеєм видавничої справи є видання львівською друкарнею двох 100% ідентичних підручників для окремих румунських та молдавських шкіл. З
замінивши для цього один єдиний аркуш. Аркуш. Знову ж випадково чи ні, але саме у 1990 році у рекордні строки та явно за підтримкою владних структур спеціального призначення створюється Всеукраїнська Молдавська Асоціація, а її безменним керівником призначається ніхто інший, ніж Асли Фетеску, чоловік Лії Фетеску, методиста по молдовських школах Одещини. По суті справ, українська держава найняла на роботу подружжя з конкретною мовою, метою, в котрий раз розділити через підконтрольну родину Фетеску навчальну програму та через румунофобський друкований землі Всеукраїнської Молдавської асоціації. Згідно радянської комуністично-тоталітарної практиці, не лише певний народ, а його найцінніший скарб – мову на дві нібито різні молдавську і румунську, надаючи таким чином статус окремої мови молдавського говору румунської. Даний абсурд є дуже дієвим і у теперішній час, коли випускники молдовських шкіл Бесарабії, маючи зазначену за рідну мову в атестаті молдовську, навчаються на спеціальність румунська мова в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті та, повернувшись у рідні школи державному гуманітарному університеті та повернувшись з різні школи Одеське обласне управління освіти, підтримує їх, викладаючи румунської, викладати і назвати мову молдовською. Протягом років незалежності України складається абсолютно абсурдна ситуація, коли, не виходячи з села, випускники однієї і тієї ж школи мають прописану рідною мовою румунську в атестаті про неповну середню освіту 96-го року, а в атестаті про повну освіту 98-го року – молдавською. І все це за волею одеських чиновників або за політичною вказівкою з Києва. Звісно, згідно сталими європейськими демократичними традиціями, право на національну самоідентифікацію ніхто не відмінив. Та в сучасний день справ кожної особи, як себе ідентифікувати румуном чи молдаванином. У випадку 400-тисячного румуномовного України населення у минулому десятирічному штучно розділені комуністичним режимом на румун та молдаван. Але чи бажає сьогодні Україна продовжувати славетні комуністичні тоталітарні традиції пригнічення малих народів? Або наша держава по-справжньому обирає демократичні цінності? Впевнений, що ваша відповідь на це питання обере останній тезис. Насправді, з об'єктивної, культурно-історичної, наукової, нарешті дипломатичної точки зору, сучасна Україна та її органи влади всіх рівнів мають визначити, що українські румуни, в тому числі волохи, мараморщини, буковинці, молдавані та бесарабці, є представниками одного народу, однієї культури, та у них одна єдина рідна румунська мова, яка так само розподіляється на безліч локальних говорів, бо або наріч мараморщинський, буковинський, молдовський, бесарабський, трансильванський, лотянський, мунтянський і так далі, як і українська мова на слобожанський, гуцульський, закарпатський, польський, поліський, бойківський, степовий, надністрянський, надніпрянський та інші говори. З якимось невідомих нам причин українська влада минулих років зробила все можливе для того, щоб заполітизувати питання навчання румунською мовою в Одеської області. Одним із найсерйознішим прикладом стало діло 1990 року, коли за підтримання наукової назви румунської мови у Старосільській загальноосвітній школі Саратівського району було звільнено з поста директора школи відмінника народної освіти України Кінтяк Зінаїду Миколаївну. Символічним є той факт, що саме в той самий рік в Одесі було відкрадено бюст класика румунської літератури Михайла Єминєвського. Навіть сьогодні під особливим наглядом обласної та районної влади
та СБУ перебувають всі педагогічні кадри, які підтримують фахові робочі зв'язки з колегами з Чернівців, Республіки Молдова або Румунії, або беруть участь у закордонних викладацьких стажуваннях. І в наш час керівництво облуправлення освіти в Одещині жорстоко забороняє вчителям використовувати назву «румунська мова» у навчальному процесі та проводить окремі від Закарпатської та Чернівецької області курси підвищення кваліфікації, олімпіади з окремої молдавської мови і так далі. Останній доказ політичної площини цього питання – проведення Міністерством освіти та науки України першої всеукраїнської олімпіади з румунської мови у Чернівцях наприкінці березня 2015 року за участю учнів тільки з Закарпатської та Чернівецької області. Безумовно, це процес плюс нової української групи, це великий плюс нової української влади. Якби не одне але. Олімпіада з тієї ж мови, але під назвою «Молдовська» відбулася і в Одесі. Звісно, в меншому форматі, але впевнено за ті ж державні кошти або суми, у котрі обдурманюючи учнів, що поети не співають румунські, а тільки молдовські класик літератури.